Вітаємо, темі дня. Мене звати Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Двоє шестикласників із Ярмолинець підірвались на артилерійському снаряді часів Другої світової війни. На місці подій побував мій колега Михайло Жила. Саме на цьому місці медики надавали допомогу 11-річному Олексію Луцику після вибуху 45-мм артилерійського снаряду. Місцеві жителі ліс, який межує з ярмолинцями, називають чорним. Євгенія Гуць розповідає, у ньому велика кількість боєприпасів часів Другої світової війни. Під час Великої вітчизняної війни тут були велике скупчення німецьких військ. І велика кількість була складів, коли німці відступали. Вони ж не захотіли залишати ці склади нашим військам. Вони ці склади підірвали. Дуже велика кількість боєприпасів залишилося на території лісу. Євгенія Гудзь вважає, боєприпаси викопали шукачі металу. Коли пішов пояс металу, оці шукачі металу почали ці боєприпаси з допомогою металопошукувачів почали викопувати ці снаряди. Олексій Луцик разом з однокласником пішли у чорний ліс на пікнік. Там і знайшли боєприпаси, каже хлопець. Взяли бутерброди, взяли 2 літри води і пішли. Ми туди пішли, ми звернули з дороги і побачили ті снаряди, і біля них ще була якась лопатка. Чому боєприпаси здетонували, Олексій не пам'ятає. Після вибуху намагався зупинити кровотечу. Я в лісі скинув футболку, перемотав рани, в мене ще була там спортивна сумка і кофта. Я вдів його кофту, а своєю кофтою перемотав рани. І спортивною сумкою, і футболкою. Олександр Літвінов відтягнув товариша від місця вибуху. Сам отримав осколкове поранення у праву руку. За допомогою побіг до селища. Дорогою викликав карету швидкої та поліцію, пригадує Олександр. Нашли той снаряд. Він взяв і ми не знали, що це таке, і подумав, що то якийсь маленький снаряд чи що. Потім відкрутило, там була така головка снаряда, він її відкрутив і стукнув. А в що стукнув? В інший снаряд. І воно рвануло. Від місця вибуху до найближчих помешкань у Ярмолинцях 2 кілометри. Олексія рятувальники несли на ношах. Медики доправили його до районної лікарні, розповідає завідуючий хірургічним відділенням Віктор Штогрін. Поступили 2 хлопці після отримання травм оскольчатого характеру. Один такий стан був задовільний, а другий був в стадії такої середньої важкості, тому що був у нього травматичний шок від багаточисельних поранень осколками. Нижні кінцівки, справа і зліва. Зробили первинну хірургічну обробку ран, по можливості дістав осколки, які були зверху. Віктор Штогрін каже, осколки несли загрозу життю пацієнта. Їх розмір 2,5 сантиметри. Під час зачистки місця вибуху рятувальники виявили 30 боєприпасів часів Другої світової війни. Було виявлено артилерійські снаряди от кількості 11 одиниць. І також потім після додаткового обстеження було виявлено, що підірвався саме артилерійський снаряд 45-мм бронебійний. Було додатково обстежено територію і також було ще виявлено боєприпаси різного калібру. З початку року ярмолинецькі рятувальники 10 разів виїжджали за викликом про виявлення боєприпасів. Знешкоджено 195 вибухонебезпечних предметів. У Чорний ліс з початку року виїжджали тричі. А як часто знаходять вибухонебезпечні предмети в Хмельницькій області та як знешкоджують, говоримо разом із Андрієм Козаком, заступником начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області та Сергієм Косарем, заступником начальника групи перетехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Ось в сюжеті йшла мова про те, що в Чорний ліс початку цього року ярмолинецькі рятувальники виїжджали вже 3 рази. А чи можливо було б з першого разу там знайти всі вибухонебезпечні предмети? Ще раз доброго вечора, шановні подоляни, шановний пане ведучий. Дійсно, тема виявлення вибухонебезпечних предметів на території як Хмельницької області, так і всіх областей України, де велись активні бойові дії під час Другої світової війни, вона
незважаючи на те, що 75 років минуло з часів війни, вона досить актуальна. І це питання дуже є небезпечне саме для людей, які хочуть або навмисно, або ненавмисно порушити ті чи інші правила поводження з застарілими боєприпасами, які можуть, звичайно, закінчитись летально. Ваше питання стосовно очищення за один раз, я вам скажу, що для того, щоб 300 гектарів лісу очистити від вибухонебезпечних предметів повністю, треба не один і не два роки цілодобової роботи рятувальників, тобто піротехніків. А не будемо забувати про те, що на території Хмельницької області вже тільки на сьогоднішній день, пройшло 5 місяців з початку року, вже відпрацьовано 199 заявок на виявлення вибухонебезпечних предметів. Тобто ви представте, якщо рятувальник буде 3 роки, 4 роки розміновувати чорний ліс, всі решта куточки нашої області залишаться без людей, які зможуть вилучати ті чи інші боєприпаси. І щорічно на Хмельниччині знищується плюс-мінус 900 тисяч боєприпасів. На сьогоднішній день вже 975 боєприпасів з початку року на території області вилучено і знищено в безпечних місцях. Тому я вважаю, що, як ви кажете, одним разом все знищити, це практично неможливо, як фізично, так і теоретично. Але відповідно до тих інструкцій, які ми маємо стосовно роботи з застарілими боєприпасами, звичайно, 0,1 гектара території обов'язково контрольно, не суцільно, хочу зауважити, а контрольно обстежується на виявлення боєприпасів. І якраз під час роботи саме в Чорному лісі і в інших місцях масового скупчення, то ми констатуємо, що під час виявлення населенням одного, двох, трьох боєприпасів ми ще 2-3 або десятка можемо також виявити. Але це капля в морі, яку треба говорити про те, щоб про суцільну очистку. А які могли бути наслідки цього вибуху, який стався в Чорному лісі? Наслідки могли бути більш серйозніші. Дітям, в першу чергу, дуже повезло. В них рани легкої та середньої ступені, бо могли бути наслідки набагато більші. Я нагадаю нашим телеглядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, і ви можете долучатись до нашої розмови. Телефон прямого ефіру ви зараз бачите на екрані. Я дивився ваш сайт і перейняв інформацію про кількість знайдених вибухонебезпечних предметів у області у квітні цього року та у квітні минулого року. І я помітив, що в цьому році майже втричі більше вибухонебезпечних предметів ви вже знайшли. Як ви гадаєте, з чим це пов'язано? Чому така різниця? Хочеться сказати дійсно, що статистика виявлення вибухонебезпечних предметів, вона не підпорядковується якимось там законом арифметики, чи ще якимось, чи випадковостям. Справа в тому, що до вибухонебезпечних предметів відносяться як авіаційні бомби, артилерійські снаряди, мінометні міни, підривники, а також набої до стрілецької зброї часів Другої світової війни. Тому, якщо ми знайдемо 1000 патронів, грубо говоря, то от вам і 1000 боєприпасів, які ми знищили. Але такі випадки не є досить частими. То я ж кажу, в середньому за рік плюс-мінус 1000 боєприпасів, не враховуючи тих мілких, які ми знаходимо, на території області знищуються. У нас є перший дзвінок в студії. Добрий вечір, вітаю вас в прямому ефірі. Ми вас уважно слухаємо. Алло. Говорите? Так. Я бабуся дитини, яка пострадала у вибуху Лутіка Олексія Сергійовича. У Чорному лісі кажуть, я звичайно не знаю, я в інтернеті не розуміюся, що ICTV ще місяць до того. Було показано, що там ті наряди чи хто там, не знаю, що вони там знайшли, були обнаружені і показували по тому, по телевізорі, і в тих інтерфейсах показували, що вони там є. І чого до тієї пори, поки, і до тієї пори всі замовчували те, що діти підірвалися. І то ще добре, що вони тільки не загинули, а пострадали. І до тієї пори всі мовчали.
Хіба це правильно, хіба це правда? Я до Верховного суду доберуся. До не знаю куди. Ну за це хтось понесе відповідальність. Всі знали, що там є з великої вітчизняної війни ті снаряди, і в тих інтернетах, і в тих інстаграмах, і в тих ютубах показуєте все. Ми дякуємо вам за запитання. Я готовий відповісти, так. Хочу зауважити, шановна пані телеглядачка, стосовно того, що жодної заявки від місцевого населення про виявлення чи боєприпасу чи на присадівній ділянці, чи на території лісу, чи біля річки, жодна заявка не була залишена без реагування. І я ж вам кажу, в області за рік знищується 1000 боєприпасів. Якщо поділити на 365 днів, це по 3 боєприпаси в день. І говорити про те, що чому до сих пор ми не очистили той ліс, воно зараз і недоречне, тому я, якщо ви не дивилися ефір раніше, я вам хочу повторити, для того, щоб його очистити весь, треба не один, не два, і не три, і не п'ять років цілодобової роботи саперів на місці, тому що ви вказали. А в мене зустрічне питання тоді до вас і до батьків цих дітей, які, знаючи чи не знаючи, де вони знаходяться, суботнім вечором перед Пасхою, де знаходяться ваші діти. І я хочу звернутися до всіх батьків з цього приводу, що цікавтеся, де ваші діти знаходяться, чим вони займаються, що вони роблять, і не наражайте їх, будь ласка, на небезпеку. Це тільки це і тільки це врятує життя ваших дітей. Повернемось до вибухонебезпечних предметів. Скажіть, будь ласка, в які місця найчастіше вам доводиться їздити та розміновувати їх? Найчастіше це ліси. В весняно-літню пору люди входять в ліс, наприклад, там заготовлюють дерева, шукають гриби і дуже часто знаходять вибухонебезпечні предмети. А також буває велика кількість залучень в міста, наприклад, як місто Хмельницький, Шепетівка, Кам'янець-Подільський. При проведенні землерейних робіт люди виявляють вибухонебезпечні предмети. Тобто ті люди, які відпочивають у лісі та ті, які працюють на будівництві, вони нерідко можуть знайти такі речі. А чи є в нашій області такі регіони, куди б не радили зовсім йти, тому що там є дуже велика небезпека зіштовхнутися з вибухонебезпечними предметами? Ну, говорити про те, що в тому чи іншому місці є вибухонебезпечні предмети, ми достеменно не можемо, поки ми їх там не знайдемо. Якщо ми їх там вже знайдемо, то, звичайно, ми їх на місці не лишаємо, ми їх вилучаємо і знищуємо у встановлені сроки, встановлені терміни. Якщо вже вибухонебезпечний предмет знайдений і місцевим населенням, хочу пояснити і звернутися до всіх мешканців краю, що сапери – це не пожежники, які за хвилину прийдуть вам на те чи інше місце знайдений боєприпас. Хочу зауважити, що на всю Хмельницьку область у нас є один піротехнічний підрозділ, який займається очищенням місцевості на всій області. Тому, відповідно до чинного законодавства, у нас є 3 доби часу для того, щоб від моменту виявлення боєприпаса до моменту його вилучення з місця і знищення у нас цей час є. Але, звичайно, якщо це кричущий випадок, якщо це неординарний випадок, якщо боєприпас знайдений або в центрі міста, де дуже багато людей, або в якомусь навчальному закладі, тобто там, де є реальна небезпека, звичайно, ми ті заявки лишаємо на потім, приїжджаємо туди негайно, для того, щоб можна було цю небезпеку, ну, скажімо так, знешкодити. І от саме ті місця, де вибухонебезпечні предмети знайдені, а лише туди їде піротехнічна група, може, з іншого кінця області. Під час цього, відповідно до наших керівних документів, охорону місця події здійснює правоохоронні органи. Тобто от саме туди, там, де вони знайдені і огорожені, і це буде, нижче ми зупинимося на основних діях людей при виявленні боєприпасів, саме туди ми нарадили б йти і не давати розумних порад некваліфікованих тим чи іншим фахівцям, що з ними робити. Люди знають, що вони роблять, вони на це вчилися і мають неабиякий досвід, і в тому числі і в зоні операції об'єднаних сил, антитерористичної операції. І повірте мені, вони тисячі і тисячі боєприпасів знешкодили, знищили, і вони знають, що з ними робити. І не треба їм нічого совітувати, вони знають свою роботу. А які боєприпаси ви знаходите найчастіше?
Це що? Найчастіше на території області виявляються боєприпаси, артилерійські боєприпаси, мінометні міни, авіабомби, а також інженерні боєприпаси, до яких входять протитанкові міни, а також гранати. Вони всі небезпечні? Так, чи є такі? Так, вони всі небезпечні. Боєприпаси поділяються на дві категорії. Перша категорія і друга. Перша категорія, яка дозволяє транспортувати відведене місце для його подальшого знищення, а друга категорія – це боєприпаси, які небезпечно транспортувати, які потрібно знищувати на місці. А вони всі в землі, чи буває так, що вони лежать на поверхності? Де вони взагалі знаходяться? Основна маса боєприпасів виявляється в землі, але деколи бувають такі факти, що люди, чорні, так звані чорні археологи, їх викопують на поверхності, телефонують на 101, і вони вже по нашому прибуттю вони вже знаходяться на поверхні. А яким чином ви їх транспортуєте? Як ви взагалі визначаєте, що можна транспортувати, що не можна? І як ви їх знешкоджуєте? І де? Начальник піротехнічного відділення, який виїхав на заявку, проводить ідентифікацію вибухонебезпечного предмету, також встановлює категорію, чи даний боєприпас можливо транспортувати. І за допомогою піротехнічних машин, таких як піротехнічна машина легкого типу, вона предназначена для перевезення вибухонебезпечних предметів, загружається даний боєприпас і за допомогою і транспортується в підривний кар'єр. В кожному районі визначені такі місця для знищення боєприпасу шляхом контрольованого підриву. Я тут поправлю, дійсно піротехнічна машина, яка перевозить вибухонебезпечні предмети, вона обладнана відповідним чином на те, що навіть якщо під час транспортування відбудеться несанкціонований вибух, то він відбудеться з найменшою шкодою для хлопців, які його перевозять. Там є спеціальні захисні бар'єри, які допоможуть уникнути серйозних травм. Звичайно, машина прийде в негідність, але люди будуть... А такі випадки бували? Такі випадки, на щастя, не було. А піротехніки реагують тільки на виклики, коли знаходять якісь вибухонебезпечні матеріали, чи ще є якісь роботи по пошуку їх в області? Ну, я повторюся так. Кожна заявка, яка відпрацьовується на території області і в принципі, на території України іншими розрахунками, не тільки вилучається боєприпас. От хочеться також говорити про те, що є звинувачення в тому, що чому до сих пор не почистили і так далі. Навіть в тому випадку, коли в Ярмолинецькому лісі був знайдений боєприпас, зачем це, що це була субота, що це було 16 годин дня, піротехнічна група була на місці за годину. Це дуже, скажімо так, швидко, я б сказав, тому що вони якраз добиралися з Кам'янця-Подільського, з заявки, тому ми зразу їх перенаправили туди. Але ми говоримо про те, що після вилучення боєприпасу ми не просто вилучили і уїхали їх знищувати. Ми обов'язково 0,1 гектара повинні контрольно перевірити на наявність металу в землі спеціальними міношукачами. Хлопці, якраз якщо було знайдено 7-8, то ще 10-15 навколо ми знаходимо і витягуємо. Це ці боєприпаси, які також могли бути викопані, не хочу сказати, ким, чи цими хлопцями, чи кимось іншим, які також могли призвести до ще більш трагічних наслідків. І повторюся, що саме те, що ці хлопці залишилися живі, можна віднести до розряду дива. Тому що не дуже багато є випадків, таких щасливих випадків, коли діти практично неушкодженими вийшли з цієї ситуації. Тому в нас є дуже багато колег, які займаються цим професійно дуже багато років, і які під час таких випадків, саме таких самих снарядів, лишаються інвалідами на все життя. Це в кращому випадку. В гіршому випадку, ви знаєте, ситуація недавно була в Донецькій області, коли троє піротехніки підірвалися, двоє в тяжкому стані, один загинув. Тому ми хочемо ще раз наголосити, що це просто не об'ясняється, просто диво, що вони лишилися живими. А ось якщо говорити про Хмельницьку область, крім цих двох хлопчиків від початку цього року, не були постраждалі від вибуху? В початку цього року випадків підриву місцевого населення – це єдиний, і ми будемо надіятися, що більше цього не повториться. Скажімо так, є така, може, не дуже гарна пословиця, що краще вчитися на чужих помилках, ніж на своїх. Тому, я думаю, цей приклад, він приверне увагу і завдяки засобам масової інформації, і батьків особливо,
щоб вони дивилися своїми дітьми і не відпускали їх туди, щоб вони постійно були контролювали. Тим більше це 21 століття, це не так важко за допомогою мобільних телефонів і так далі знати, де ваші діти, що вони роблять. Але якщо взяти статистику за останні 5 років, то, звичайно, такі випадки були. І саме Хмельницької області. Саме Хмельницької області. В селі Сутківці того ж Ярмолинецького району при спробі розібрати, розпиляти боєприпас в себе на горищі, відрізаючи болгаркою підривник від артилерійського снаряду, також був травмований громадянин, ну, по-простому йому відірвало кість руки. Тож він лишився інвалідом на все життя. В місті Шепетівку, небережне поводження з боєприпасом, з гранатою, теж був травмований один чоловік і одна особа загинула на місці події. Можемо говорити вже про летальні. Це в 16-му році. І в 18-му році в Красилівському районі внаслідок небережного поводження з гранатою одна особа загинула на місці. Тобто ми бачимо по статистиці, що випадків залишення людей живими після контакту неправильно з боєприпасами – це одиниці із десятків. Вертаючись до теми саме чорного промислу на металі, то з цього приводу разом з правоохоронними органами проводиться дуже копітка робота щодо саме власниками підприємств, які займаються купівлею металобрухту. Під особисті підписи, під заборону, під закриття цих об'єктів вони попереджаються про те, що у випадку прийняття від населення або боєприпасів, або їх решток, або розпилених, вони повинні негайно повідомляти правоохоронні органи, для того, щоб можна було упередити загибель, травмування людей. Тому що якщо людина буде здавати на метал боєприпаси часів війни, вона рано чи пізно або помре, або стане інвалідом. Це аксіома, перевірена часом. До закінчення нашого прямого ефіру залишилось декілька хвилин, і я хотів вам запропонувати звернутися до глядачів та розповісти, що потрібно робити, коли хтось знаходить вибухонебезпечні матеріали. Дякую за можливість звернутися ще раз до подолян. Звичайно, як Державна служба України з надзвичайних ситуацій, так і, в принципі, все нормальне співтовариство, воно, ми дуже переживаємо за ті випадки, які сталися саме в Ярмолинецькому районі. І тим більше, що хочемо ще раз повторити, що дітям дійсно дуже повезло, що вони залишилися живими. І хочеться розпочати не з того, що потрібно робити, а що не потрібно робити, щоб не потрапити в цю халепу. Перше, це в жодному разі не відпускати своїх дітей, знаючи, якщо ви кажете, що ви прекрасно знаєте, що там в тому лісі робиться, не відпускати туди своїх дітей і строго-настрого їм забороняти це робити. Друге, якщо вже ви натрапили на боєприпас, на предмет, який схожий на боєприпас, в жодному разі не можна до нього ані підходити, ані брати до рук, тим паче розпилювати, кидати у багаття, намагатися здати кудись металобрухт і так далі. Взагалі до нього підходити зась. Все дуже просто. Набрати з мобільного телефона безкоштовно в будь-якій точці області 101 рятувальників або 102 і сказати: я, Іванов Іван Іванович, знаходжуся там-то, знайшов такий-то боєприпас. Будь ласка, реагуйте. Є спеціальні обучені люди, які це зроблять. Негайно до місця події прибудуть поліцейські, рятувальники, які встановлять цей боєприпас і вже тоді будуть чекати хлопців, саперів, професіоналів, які його знешкодять. Того часу вони будуть охороняти. Все, на цьому місія закінчилась. А якщо ви бачите, що хтось цим займається, ті чорні археологи, по-перше, словом, по-друге, скажіть про це, якщо це діти, скажіть дорослим. Так і так, є така ситуація. І в жодному разі не підходьте до цих боєприпасів. Це просто може врятувати ваше життя і життя ваших дітей. Дякую глядачам та слухачам за увагу. Дякую вам. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про вибухонебезпечні знахідки. А розмовляли ми з Андрієм Козаком, заступником начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Хмельницькій області, та Сергієм Косарем, заступником начальника групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Бережіть себе. Бажаю всім гарного вечора. І до зустрічі у наступній темі дня.